На календарі п'ятниця, 19 квітня. Інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Підсумки виборчої кампанії. Наркотики серед неповнолітніх. Дівчинка у реанімації. Ремонтні роботи. Оновлена будівля. Великодні приготування. Підготовка до свята. На переговорах тристоронньої контактної групи не вдалося досягти домовленості про оголошення великоднього перемир'я. Про це повідомила перший віце-спікер Верховної Ради, представник України в гуманітарній підгрупі ТКГ Ірина Геращенко у своєму Фейсбуці. Геращенко повідомила, що Російська Федерація відмовилася підтримати ініціативу України оголосити перемир'я на свято та відмовилася взяти відповідальність за дотримання тиші в Донбасі. Вона додала, що під час скайп-конференції на зв'язок так і не вийшов представник Російської Федерації в ТКГ Борис Гризлов. Російську сторону представляв дипломат Мухамедов. За словами Геращенко, Російська Федерація категорично відмовилася взяти на себе гарантії дотримання режиму тиші і вчергове повторивши кремлівські тези про громадянську війну і необхідність прямого діалогу з ОРДЛО. Про проведення другого туру виборів президента України та особливості кампанії двох кандидатів на Закарпатті говорили в Ужгороді. Експерти охарактеризували передвиборчу кампанію кандидатів, розказали і про що свідчать результати волевиявлення закарпатців під час першого туру. Тож, наскільки несподіваними можуть стати результати президентських виборів в Україні у 2019 році, дивіться далі. Попри те, що ОВК області зіштовхнулися з кадровою проблемою комплектування комісії, знайти членів ДВК таки вдалося. Лише один день був у штабів кандидатів, щоб подати свої кандидатури на формування дільничих виборчих комісій. Від кандидата Петра Порошенка надійшло подання, як правило, на кожен ДВК по дві кандидатури. Ну, від кандидата Володимира Зеленського відчутно більше. Вже відтоді почалося таке, ну, зокрема, в ЗМІ розголос, що ніби можуть вибори зірватися. Ну, насправді час був ще від суботи до понеділка в окружних виборчих комісіях. Закон про вибори президента трактує так, що делегувати своїх членів до ДВК – право, а не обов'язок. Відповідно, якщо кандидат не скористався своїм правом, ОВК повинні самі знайти людей. 15 квітня Закарпатської ОВК вже прийняли відповідні постанови. Тим не менше, рішення про створення ДВК опублікували вже 18 квітня. Що стосується процесу волевиявлення, фахівці кажуть, провокацій не очікують. Я згоден, що не очікуємо якогось там, не знаю, провокації чи якоїсь напруги. Ось. І знову ж таки, що це для спостерігачів добре, бо ти маєш можливість якраз спостерігати за виборами, за дотриманням процедури. Що стосується явки на виборах у другому турі, то тут, кажуть, однозначно відповісти не можуть. Адже вибори пройдуть у час Великодня. Варто очікувати, що за кордону повернуться заробітчани, а от чи прийдуть голосувати ті, хто святкуватиме у неділю Великдень, передбачити складно. Однак відбулося суттєве збільшення охочих піти на вибори серед переселенців. Якщо брати перший тур, то наше Закарпаття по кількості змінивших ВПО, змінивших місце реєстрації, займає третє місце. Тобто більше над усе це були представники у Львівській області, потім Івано-Франківській, потім тільки ми. Поведінка суспільства в соцмережах нагадує фахівцям мережевий маркетинг. Держителі масово обіцяють за кандидатів, а тут основна ідея – перерозподіл відповідальності. Однак передвиборчий процес показує негативну динаміку, спрямовану на розкол суспільства. То, що відбувається, принаймні, в інформаційному просторі, такий поділ і таке несприйняття людей, які не підтримують твого кандидату, ну, насправді, це є такий розкол в інформаційному суспільстві. І хочу відмітити, що це і є, мабуть, основна ідея і основний такий механізм впливу Росії, як це не парадоксально, на Україну, власне, всі дії Росії і були весь час спрямовані на розкол українського суспільства. Яким буде результат у другому турі, експерти казати не беруться. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан під час кризи в Україні пропонував Польщі захопити українські землі і поділитися ними. Про це заявив польський політик Славомір Нітрас. За його словами, Угорщина – небезпечна країна, адже угорці мріють про зміну повоєнного порядку. Орбан мріє про таку зміну, я це знаю. Віктор Орбан переконував нас, щоб під час української кризи зайняти землі і поділитися нею. Він мріє про перегляд кордонів у Європі, як Владимир Путін. Угорщина – це країна з великим комплексом, сказав член опозиційної партії «Громадянська платформа».
Угорщина блокує проведення засідань комісії «Україна-НАТО», заявляючи про нібито порушення прав угорців, які живуть в Україні, через положення закону про освіту, яким визначено, що мовою освітнього процесу в навчальних закладах є державна мова. Орбан заявляв, що не вірить в успіх євроінтеграції України і припустив, що держава залишиться в зоні впливу Росії. Водночас Угорщина завжди офіційно виступає за територіальну цілісність України. Європейський Союз офіційно долучився до міжнародних партнерів США та ЄБРР щодо підтримки України у справі Приватбанку. В оприлюдненій раніше посольством США та ЄБРР заяві, яку підтримав Євросоюз, йшлося, що у 2016 році міжнародні партнери України підтримали рішення уряду та Національного банку України націоналізувати Приватбанк на вимогу колишніх власників у якості єдиного ефективного методу захисту вкладників банку і стабільності фінансової системи фінансового сектору України та будуть уважно стежити за розвитком подій у цій сфері. Європейський Союз окремо підкреслює, що судовий розгляд у справі повинен у повній мірі використовувати висновки приватного агентства Кроll, яке на замовлення НБУ проводило аудит 10-річної роботи Приватбанку. Зокрема, агентство дійшло до висновку, що завдані Приватбанку збитки внаслідок шахрайських дій на користь екс-акціонерів Коломойського і Боголюбова сягають 5,5 мільярда доларів. В НБУ наполягають, що розслідування агенції Кроll відповідало зобов'язанням України перед МВФ. Нагадаємо, у четвер окружний адміністративний суд Києва задовольнив позов Ігоря Коломойського до Національного банку і Кабінету міністрів щодо націоналізації Приватбанку. Суд визнав протиправним і скасував рішення про виведення неплатоспроможного Приватбанку із ринку за участю держави. Єврооблігації України у четвер впали на новинах про рішення визнати незаконною націоналізацію Приватбанку і введення Росією нових торгових санкцій. Як наголошується, падіння єврооблігацій 2027 стало максимальним з лютого цього року, в результаті чого їх прибутковість зросла на 0,24 процентних пункту до 8,6% річних. Як повідомлялося, власники єврооблігацій позитивно оцінили результати першого туру президентських виборів 31 березня. За минулий після цього період прибутковість українських єврооблігацій знизилася в середньому на 0,4-0,8, а ВВП-варанти подорожчали на 3,5%. Крім того, за період між першим і другим туром нерезиденти збільшили вкладання в українські внутрішні держоблігації на 10,6 мільярда гривень або на 52%. Лідер нашого краю в Закарпатті переконаний законом про мову, вкотре намагаються роз'єднати суспільство. Антон Громовий наголошує, єдина державна мова в Україні – українська. Цього ніхто не намагається заперечити. Як державна, вона має всі шляхи для розвитку, зокрема і підтримку. Не так давно вже були впроваджені квоти на телебаченні та радіо, які істотно покращили її позиції. Та це не значить, що ми повинні дискримінувати інші мови. На Закарпатті поруч живе понад 100 національностей. Наразі в Україні є більш нагальні проблеми – економічні, соціальні, військові. Але певні політичні сили, вочевидь, знову хочуть відвернути наші погляди від них, політизуючи мовне питання. У першому читанні законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної у Верховній Раді прийняли ще восени. Наразі його готують до другого читання. Наркотики серед неповнолітніх у Мукачеві 13-річна дитина була доставлена у реанімацію. В крові дівчинки, у якої діагностували алкогольне отруєння важкого ступеню, виявлено кокаїн. Що спонукає дітей вживати наркотики та чи шукає поліція тих, хто їх розповсюджує, розкаже Євгеній Пасічник. До мукачівських лікарів реанімаційне відділення доставили 13-річну школярку. Як з'ясували медики, у дитини діагностували алкогольне отруєння важкого ступеню. Крім цього, у крові виявлено кокаїн. Як стало відомо, наркотики та алкоголь вживалися в колі однолітків. Швидка привезла, алкогольне отруєння і переохолодження. Стан був важкий. Так і написано в історії було, значить, дитині 14 років ще лише мало бути, десь там не помню, якому місяці. Промито шлунок, проведена внутрішньонервна інфузія. Дитина була спутана у свідомості, але така спутана свідомість була. Де неповнолітня могла взяти кокаїн, хто схиляв її до вживання, а також де придбали алкоголь, наразі встановлює поліція. Винним особам у схилянні до вживання наркотиків загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. За даним фактом у поліції проводиться перевірка. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 315 Кримінального кодексу України. Це схиляння до вживання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинене щодо неповнолітньої.
Попередньо дитина зараз у задовільному стані. У рамках провадження будуть встановлені всі обставини цієї події. Паралельно із цим відкрили ще одне провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України. Тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання або збут наркотиків. Психологи кажуть, для того, щоб дитина не вживала наркотики, необхідними є гармонійні стосунки в сім'ї. Важливо, щоб вона почувалася потрібною та бажаною. Якщо підлітків не задовольняє реальність, аби втекти від неї, вони починають вживати наркотики або алкоголь. Є такі, що діти, що більше схильні, є що менше. Більше схильні діти, ті, що пережили, можливо, навіть у віці до 7 років, якусь таку психологічну травму, чи були свідками якоїсь трагічної події, аварії, чи були об'єктами насильства в сім'ї, емоційного, фізичного насильства. За різними підрахунками, п'ята частина всіх наркозалежних – це школярі, а більше 50% – молодь до 30 років. Наркоманія молодшає. Кілька років тому до чверті українські школярі віком 13-16 років вживали наркотики хоча б раз у житті. Сьогодні наркотики пробують вже й 10-річні діти. Підростки часто діють просто на авось. І такому, як употреблення різного віду психоактивних веществ, вони відносяться дуже легкомисленно. И думают, что в любой момент могут прекратить это. Но когда появляется физическая и психологическая зависимость, то прекратить употребление очень тяжело. Один із важливих чинників впливу – канали розповсюдження наркотиками вже не торгують у підворотнях. Точніше, можливо, торгують, однак призвичайлись до тенденцій сучасності і без ризику бути пійманими. Збувають наркотики через додатки для спілкування. Теперь мы можем видеть на объектах инфраструктуры нашего города, Мукачева, Ужгорода, различные надписи, наркореклама. И если раньше, когда традиционно продавались наркотики, был ограниченный доступ к этому веществу, потому что он передавался с рук в руки, то теперь вещество может купить любой человек, любой гражданин Украины, у которого есть гаджеты, у которого есть доступ к интернету. И без проблем 12-летний, 40-летний, то есть в любом возрасте можно сделать, осуществить такую покупку. Тож чому наркотики зараз доступні тільки в один клік, питання відкрите. Проблема наркоманії не виникає через наркоділків. До заборонених препаратів дітей штовхає не лише їх доступність. Кроком до того, щоб спробувати наркотики, стає банальна нудьга, коли підліток або дитина не має чим себе зайняти та відчуває брак уваги. Він шукає щось нове у різні способи. На жаль, іноді вони є небезпечними. Учора військовослужбовці відділення прикордонної служби Великий Бичків Мукачівського загону виявили поблизу кордону два наплічники з гідрокостюмами, які зазвичай використовують тютюнові контрабандисти при порушенні річкової ділянки кордону. Спробу незаконного переміщення сигарет до Румунії припинили сьогодні близько 5 години ранку прикордонники на ділянці відділу Ділове. Спільно зі своїми румунськими колегами на березі Тиси правоохоронці виявили 6 пакунків сигарет та затримали одного громадянина України у мокрому гідрокостюмі. На правопорушника складено протокол про адмінправопорушення, передбачено статтею 204.1 КУПАП, справу скеровано до суду. 18 квітня між містом Виноградів та селом Мала Копані Виноградівського району трапилася дорожньо-транспортна пригода. Як інформує сторінка «Транспортні послуги Виноградів» у соціальній мережі Facebook, водій автомобіля «Мерседес Спрінтер», не впоравшись із керуванням, з'їхав з дороги в кювет, де автомобіль перекинувся на дах. Водій зазнав незначних тілесних ушкоджень. У Виноградівському районі підрядник розпочав капітальний ремонт дороги обласного значення Оросіїво-Пушкіно-Підвиноградів. Тендерні процедури і початковий ремонт були проведені минулого року, а зараз поблизу села Вербовець йдуть підготовчі роботи під влаштування асфальтобетонного покриття. Джерело фінансування – дорожній фонд і обласний бюджет. До минулого року дорогу Оросіїво-Пушкіно-Підвиноградів не ремонтували із суцільним асфальтним покриттям 30 років. В Ужгороді відбулось друге пленарне засідання чергової сесії міської ради. На початку депутати виділили грошову матеріальну допомогу ужгородцям, а також проголосували за ряд інших проєктів. Тож, які зміни слід очікувати, знають наші журналісти. Депутати Ужгородської міської ради на сесії проголосували за можливість купівлі 10 нових автобусів «Електрон» у лізинг. Ці маршрутки зможуть обслуговувати і нові маршрути, матимуть низький рівень підлоги та зможуть вмістити до 100 пасажирів. Вартість предмету лізингу не більше 52 мільйонів гривень. Для початку нам потрібно заключити договір з банківською установою. На даному етапі це банк «Укргазбанк». І ми заключаємо договір, відповідно, банк
заключає договір з заводом-виробником. Завод-виробник має свої терміни поставки. Ну, очікуємо на до 1 вересня отримати ці автобуси. Але які саме маршрути ці автобуси обслуговуватимуть, буде відомо згодом. На даному етапі це, в принципі, має вирішувати відділ транспорту наш в міській раді. Також міські обранці підтримали проекти рішень щодо реорганізації комунальних медичних закладів. Даним рішенням сесії ми створюємо комерційні неприбуткові підприємства, КНП, завдяки створенню яких ці КНП зможуть отримувати гроші безпосередньо від Національної служби здоров'я України шляхом заключення угоди. Окрім того, депутати проголосували за надання грошової допомоги на лікування кільком десяткам ужгородцям. Зокрема, затвердили й програму з розробки плану реалізації стратегії розвитку міста Ужгород 2030 на наступні 3 роки. Понад 1 мільйон гривень витратили з районного бюджету на нову покрівлю Широцької ЗОШ перших-других ступенів, що на Хущині. Хоч даному навчальному закладу вже 5-й десяток, однак нагальна потреба замінити дах виникла тільки кілька років тому, коли почали затікати стелі у класних приміщеннях. Власне, районна влада не стала гаяти часу і наразі старе шиферне покриття школи замінили на нове. Оновлені будівлі вже бачила моя колега, тож за мить про це докладніше. Село Широкий розташоване посеред гірської місцевості і має чимало принад. Однак тут всього лише один навчальний заклад. І то більше 5 років тому він підлягав реорганізації із-за незначної наповнюваності. Але його таки відстояла громада, тому він функціонує і донині. З потужністю майже 100 учнів школа зараз нараховує всього 25. Молоді сім'ї виїжджають, тут встають старики. Власне, це не єдина проблема. Як і більшість сільських шкіл, Широцька школа на 10 років була покинута на призволяще у питанні ремонту. Школа побудована 1974 року і другий корпус 75-го. Після того ніяких ремонтів, поточні ремонти були. Школа була побудована господарським способом. Хоч даному навчальному закладу вже 5-й десяток, однак нагальна потреба замінити дах виникла тільки кілька років тому, коли почала затікати стеля. Тоді це стало проблемою номер 1 у школі, а торік її порушили і на рівні району. Ми зверталися вже прошлий рік, щоб перекрити, бо злізали череп, там падав, ми робили заміну. Районні депутати, вони нам посприяли, що на район виділив нам кошти. Власне, районна влада не стала гаяти часу і наразі старе шиферне покриття школи замінили на нове. Голова Хуської райдержадміністрації каже, оновлення торкнеться усіх шкіл в районі, а їх нараховується майже з півсотні. На сьогоднішній день активно продовжуємо роботи із капітального ремонту Хущини. Зокрема, це стосується і освітньої галузі. Проводимо роботи із реконструкції даху у Широцькій школі. Вартість робіт по Широцькій школі перевищує 1 мільйон гривень. Там у нас проводяться роботи на 2 приміщеннях. Власне, вона роботи підходять до завершення. Окрім того, що тут міняють крівлю, горищі ще й утеплюють, аби школярам створити належні комфортні умови взимку. Роботи наразі на фінішній прямій, джерело ж фінансування – районний бюджет. У Мукачеві розпочалась повна реконструкція будівлі поліклініки. За планом оновити площу майже 5 тисяч метрів квадратних. Вартість такого проєкту становитиме 46 мільйонів 575 тисяч гривень. На час реконструкції пацієнтів прийматимуть у центральній районній лікарні. Проєктом передбачено утеплення фасаду мінватою та його оновлення, заміна всіх вікон та дверей на металопластикові, облаштування системи вентиляції та кондиціювання, реконструкція даху. Повністю замінять систему водопостачання та каналізацію і влаштують нову систему опалення, повідомляє міська рада. У Мукачівському аграрному ліцеї імені Данканича провели профорієнтаційний захід «День відкритих дверей». Як проходить навчання і які професії можна тут отримати, дізнаєтеся вже за мить.
Добрий кухар, тракторист чи слюсар. Потреба у таких працівниках у нашій країні щороку суттєво зростає. Люди більше націлені на те, щоб здобувати вищу освіту. Не треба зараз ні економістів, ні менеджерів, ні бухгалтерів, скажімо так, ні юристів. А зараз потрібні ринку праці кваліфіковані робітничі професії. Експерти говорять, що вища освіта, яка стає нормою, не гарантує конкурентоспроможності. Тому фахівці радять обирати майбутній фах відповідно до потреб ринку праці. Зараз в службі зайнятості зареєстровано 120 тисяч вакансій. Із них 70% вакансій – це вакансії робітничого характеру. Найбільш затребувані вакансії – це слюсар, водії, трактористи, офіціанти. Роботодавці міста Мукачева і Мукачевщини, зокрема, просять, щоб ми підбір роботи підшукали їм людей, які мають відповідну освіту. Отримати такі спеціальності у нашому місті пропонує Мукачевський професійний аграрний ліцей імені Михайла Данканича. Нещодавно тут відбувся профорієнтаційний захід для абітурієнтів і учнів загальноосвітніх закладів, щоб допомогти визначитися з майбутнім напрямком. Хочемо, щоб випускники нашого міста і району могли побачити, оцінити ті професії, які ми можемо їм надати після закінчення, коли поступлять до нас на навчання. Навчання проводиться на базі як повної, так і неповної середньої освіти. Відповідно, 1 або 3 роки. Для студентів тут є усі можливості для навчання і підготовки до майбутньої професії. Ми маємо прекрасний навчальний корпус, подивитися, будете мати можливість всі, хто буде з гостей. Маємо лабораторний корпус, де навчаються практичних, маємо полігон, маємо гуртожиток. На 505 місць практично всіх учнів, хто навчається, ми забезпечуємо гуртожитком безкоштовно. Усі можливості у нас є. Освоєння робітничої професії, кажуть експерти, дає старт до власного бізнесу. Таким наочним прикладом на профорієнтаційному заході став випускник ліцею імені Михайла Данканича Олександр Переста. У мене є автосервіс, на якому навчаються, практикуються і проходять практику студенти, або які навчаються тут в ліцеї, проходять в мене практику. Ну і після цього я їх запрошую до себе на роботу, надаючи їм всі можливості добре заробляти. У нашому ліцеї, говорить директор, неабияка увага приділяється фізичному вихованню студентів. Майже вся збірна Україна, незалежна Україна, з фристайлу були нашими учнями. І зараз Енвер Аблаєв визнаний кращим тренером України. Крім того, маємо легенду випускника, заслуженого працівника фізкультури і спорту Щербея Мирослава Васильовича. Самі ж студенти ліцею своїм вибором задоволені і впевнено дивляться у майбутнє. У будущому я хочу відкрити свій сервіс і давати роботу іншим людям, і навчати інших людей. Навчання прекрасне, вчителі, колектив, тут всі дружні, так з нами прекрасно відносяться. Перш за все, дізнаюся багато цікавого, спілкування з людьми, багато знайомств. Слід додати, що за статистикою лише кожен п'ятий українець працює за обраною спеціальністю. А все тому, що нерідко абітурієнти обирають модні чи престижні професії, кажуть фахівці. В ідеалі ж працювати потрібно за фахом, який відповідає характеру людини і приносить моральне задоволення. 19 квітня у Тячівській райдержадміністрації відбулось урочисте нагородження матерів-героїнь району, яких нещодавно відзначено на державному рівні. Відповідно до указу президента України Петра Порошенка номер 416, за материнську самовідданість, народження та зразкове виховання дітей, забезпечення умов всебічного їх розвитку, вручено посвідчення та нагрудний знак до почесного звання України мати-героїня 24 багатодітним жінкам-мешканкам району. Відтак очільник Тячівщини привітав жінок, які присвятили своє життя важливій та найбільш клопіткій праці. Вихованню дітей. Виростити та виховати п'ятеро і більше дітей – це справжній героїзм. Україна пишається і підтримує такі родини, адже діти – майбутнє нашої країни. Низький вам уклін, сказав Василь Дем'янчук. Закарпаття – ексклюзивний край для розвитку виноробства та виноградарства. Наше вино сьогодні завдяки приватним виноробам, малим та великим підприємцям може конкурувати за своїми смаковими властивостями на європейському рівні. Більше про процес вирощування винограду на Закарпатті, про людей, праці яких викликає захоплення, дивіться у наступному сюжеті.
Голова фермерського господарства сімейного типу Іван Паук має близько 32 гектарів винограду. Не дивлячись на те, що вирощувати його нелегко, врожай залежить і від погодних умов, і від круглорічного догляду, праву не покидає. Навпаки, готовий розвивати виноградарство на Закарпатті, бо це родзинка та гордість нашого краю. Чоловік щодня оглядає свої плантації, перевіряє на наявність шкідників та доглядає за своїм господарством етап за етапом. Попри те, що виноград у нас асоціюється з літом, роботи вистачає і взимку. Тоді його обрізають та готують до підв'язування, яке стартує вже у березні. Березню стараємося закінчити. Іде підв'язка, відновляється вегетація, іде роботи по боротьбі з бур'янами. Тобто до тих пір, поки не почали вегетувати виноград, ми можемо працювати гербіцидами суцільними, щоб знищити бур'яни, бо найбільший конкурент по використанню і поживних речовин, і вологи – це є бур'ян. Тому виноград – це така культура, яка не любить конкуренції. Ну, а потім, вже, коли розпочнеться вегетація, після цвітіння, обов'язково чеканка, обломка, проломка, формування, це підв'язка. І це безпосередньо до збору винограду. В основному чоловік вирощує білі сорти винограду. Б'янка і шардоне, французькі білі сорти. В лінійку Совіньон Блан входить воно на іншій площі. Потім мускатна група, декілька сортів у мене, такі як Іршай Олівер, нові посадки червоних сортів і червоних Каберне Совіньйон, Мерло. Ну і трошки є нашої Ізабели. Іван Паук каже, що у селі Пістрялово знаходиться одна з мікрозон Мукачівщини, на якій традиційно вирощували виноград, адже тут для нього сприятливі умови. Вони себе непогано тут почувають, мають дуже хороші якості. І сам сорт, якщо італійці до нас приїжджали або французи, то вони ці сорта, вони унікальні, вони мають одну тональність, аромат і різні показники там по цукристості, по кислотності, по різних видах кислот у Італії, і у нас вони є, відрізняються. Ну, то я ще раз наголошую на тому, що ця зона є унікальна для виноробства і для виноградарства. За традицією, великоднім святам передує серйозна підготовка. Окрім 7 тижнів Великого посту, християни прибирають в оселях і дбають про наповнення як пасхального кошика, так і святкового столу. Як готуються до Пасхи у Хусті, дізнавалась моя колега. Великдень у 2019-му у християн східного обряду припадає на 28 квітня, а західного відзначатимуть тижнем раніше, вже у цю неділю 21-го числа. За традицією, перед свято серйозна підготовка. Великдень – це означає, Ісус Христос, Він на третій день воскрес, вознісся і цим самим дарував нам спасіння. З того часу люди відзначають свято Пасхи, тобто дякують Богу за цю його жертву. Люди готуються, старанно готуються, всі готуються. Окрім 7 тижнів Великого посту, триває й інша підготовка до Великодня. Люди прибирають в оселях, дбають про наповнення як пасхального кошика, так і святкового столу. Ой, тяжко дуже. Добре, видите, помало заготовлюємося. Дуже все стараємо, все владимо, все. Хто що може, коротше, особливо пасочки бися вдали би файні були, коротше. Онукам там маленькі пасочки, коротше, робимо. Що ще? Писанки стараємося, аби були такі болімені, аби непогані. Пані Марія додає, що саме святкування зараз обходиться недешево. Однак вона, як і більшість місцевих, не економить на святах. Дуже дорого, коротше. Домашня ковбаска 180-150 гривнів. То дуже дорого. Я, наприклад, ходила сьогодні, рулет хотіла взяти. Це такий дорогий 170 гривень, що мені і грошей не хватило, що треба ще докласти та піти так взяти. Дорого кошаркася обходить. На ринку ж продавці запевнили, що ціни до свят не піднімались і підніматися не будуть. Поза як для закарпатців без традиційного шовдаря Великдень не Великдень. То ми завітали спочатку у м'ясний відділ та поцікавились тамтешніми цінами. 150-120 м'яко свининка, ребрышка 125, копчини необрізні. Передня лопаточка 135, сало 75-80, таких розмірах. Така, як була 2 роки назад, ціна ця не надняла. Не наднялася нічого.
рулета 150, рулька 75 гривень, сало навіть 30 гривень на жир топити. У кошику та на столі на Великдень мають бути й молочні продукти, зокрема масло і сир, а також червоне вино. Їх ціна за останні дні також не змінилася. Крім того, обов'язковим атрибутом свята є пасха та яйця писанки. У мене вже ці ціни не змінюють. 5 років десь так. У мене від гривні, починаючи від гривні до 200 гривень. Це вишивані рушники пасхальні, а по гривні салфеточки, ну таке. Свічечки. Покривала від 30 до 7, до 150. Писанки 10. О Боже, не соліть. 10. Такі. З бісером 30. Має наш край і власну столицю лозоплетіння. Тому тут із кошиками великодніми без проблем. До прикладу, чоловік, якого зустріли на Ринковій площі, теж сам із Ізи, Хуцького району. А там кожному відомо про це давнє ремесло. Він не виняток, плете корзини сам і продає за помірну ціну. 2-3 часи, коли вже все готове, а треба ще на ріку йти, на Тису, нарізати вербу, почистити, покрасити, а потім плести. А що ви думаєте? Це дуже велика робота, дуже такий труд. Тож цієї неділі християни західного обряду вже святкуватимуть Великдень, а східного освячуватимуть вербу. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск п'ятниці, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Грантові проекти, розвиток туризму, четвертий клубний турнір з плавання, змагання серед українських спортсменів. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!